Вечір добрий. Ми розпочинаємо новини. День сьогоднішній відзначився такими подіями. Відбувся перший авіарейс Вінниця-Тель-Авів-Вінниця. Вінницька «Аврора» більше не розкидатиметься теплом. Сюрприз для любителів двоколісного транспорту. Штаб військово-морських сил у Севастополі штурмували. Близько 200 самооборонівців зранку знесли ворота КПП. Серед нападників, крім бойовиків, були жінки, що зображували обурене населення. Про це написав у Фейсбук керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Частина українських офіцерів покинула захоплений штаб, інші забарикадувалися на складі зі зброєю. Пізніше з'явилася інформація, що командувача ВМС Сергія Гайдука викрали зі штабу. Як повідомляє ТСН із посиланням на представника самооборони Криму, ним тепер займатимуться спецслужби. А вже у другій половині дня проінформували російські ЗМІ. Командувач ВМС України Гайдук тимчасово затриманий прокуратурою Севастополя. Тим часом прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив першому віце-прем'єр-міністру Віталію Яремі, а також міністру оборони Ігорю Теніху відбути до Автономної Республіки Крим і на місці зробити все необхідне для врегулювання конфлікту. Але їх на територію півострова не пустили. Нагадаємо, вчора під час штурму 13-го фотограметричного центру в Сімферополі прямим влучанням у серце було вбито прапорщика, який перебував на спостережній вежі автопарку частини. Крім того, поранено ще двох військовослужбовців. Нападники були одягнені у військову форму Збройних сил Російської Федерації без розпізнавальних знаків і озброєні були автоматичною зброєю з снайперською гвинтівкою. Сьогодні колегія Міністерства внутрішніх справ України звернулася до працівників міліції Криму та Севастополя. У листі, що опублікували на сайті відомства, йдеться про подальше проходження служби в органах внутрішніх справ. Усі, хто залишився вірним присязі, завіряють, що не залишать на призволяще. Їм начебто підшуковують роботу вже у інших регіонах України. Тим часом працівники Державтоінспекції Вінниччини масово пишуть рапорти на звільнення. За два останні дні 6 заяв за власне бажання. Тож ДАІ наразі у пошуках кадрів. Про це повідомив начальник управління Павло Солоненко сьогодні під час круглого столу. Його учасники – самооборонівці, автомайданівці, представники правого сектору, автоучкомбінату та автомобільних служб. Говорили про проблеми. Серед злободенних назвали ріст кількості дорожньо-транспортних пригод, звини пішоходів, водіїв маршруток та нетверезих водіїв. Цього разу таких затримали майже 2000. Цьогоріч, перепрошую, щодоби. Виявляють, що не менше 40 чоловік. На 10% побільшало аварій через несправність автівок. На зібранні вирішили розробити програму підвищення патріотизму працівників ДАІ, більше уваги приділяти їхній культурі. Зійшлися на тому, що починати слід із кожного, що присутній за круглим столом. Серед пропозицій прозвучало побажання розширити вінницькі дороги та так звані кармани для паркування. Але головне питання, що залишається відкритим, це фінансування. Сьогодні ми закінчуємо третій місяць. За цей місяць жодної копійки нам не видано на ремонт транспортних засобів. Сьогодні, кожного дня машини в мене не встигають, ви бачите, супроводи, колони звідти забери, то Смельницька, то туди, то сюди. Коли даєш йому 5 літрів бензина і знаєш, що йому треба 10 літрів бензина, і йому пальцем махаєш, не дай Бог, чужий карман полізеш, і він на тебе, як, вибачте за слово, на ідіота дивиться. Думає, ти що, з луни звалився, чи де ти взявся, товариш керівник? Отут теж болючі ці проблеми. Володимир Гройсман – найвідповідальніший представник Кабміну. Проект «Слово і діло» склав рейтинг сумлінності нових міністрів. 51% за екс-мером Вінниці, нині віце-прем'єр-міністром регіонального розвитку. З 205 обіцянок, які зафіксував проект, Володимир Гройсман виконав 105. Провалив 38, ще 62 обіцянки в процесі виконання. На другому місці міністр юстиції Павло Петренко – 36%. Третій у рейтингу – міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. У нього 33%. Арсеній Яценюк на четвертій сходинці з показником 29% виконаних обіцянок. І п'яте та шосте місце поділили міністр соцполітики Людмила Денисова та міністр агрополітики Ігор Швайка.
тролейбусі, який перевозив пасажирів, раптово тріснуло лобове скло. Сталося це сьогодні близько 10 години ранку на Київській. Водій тролейбусу одразу викликала міліцію. Поки точно невідомо, що саме стало причиною пошкодження, люди ж одразу припустили, у тролейбус стріляли. Втім, кулі на місці не знайшли. Вадим Потатуєв повернувся із місця пригоди, тож він і продовжить. До зупинки Гонта цей тролейбус так і не доїхав. Щойно він забрав пасажирів, з Грибоєдова довели зробити екстрену зупинку. Лобове скло зі сторони водія тролейбуса розбилось. Забрала пасажирів, від'їхала 20 метрів, повернула голову вліво і не знаю, що це сталося, чи це постріл, чи просто так, такий щелчок і все, і стекло, дюрка в стеклі. Я зупинилася, все. Коли це сталося, тролейбус був повний пасажирів. На щастя, ніхто з них не постраждав. Водій говорить, не бачила, як саме розбилось скло. В той момент дивилась у бокове дзеркало. У правоохоронців версій декілька, але їх має підтвердити експертиза. На місці каміння або куль, які могли пошкодити скло, не виявили. На даний момент йде осмотр місця происшествия. Отрабатываются різні версії. От умисного повреждення стекла водителя до механічного самостійного повреждення або неправильної установки стекла. Тролейбус був відремонтований менше як 2 тижні тому. Тепер знову доведеться ставити нове скло, а це щонайменше 1000 гривень. В трамвайно-тролейбусному управлінні говорять, сума збитків від цього інциденту стане ще більшою, коли підрахують, скільки втратили на простої транспорту. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». А от аеробус 320 з Вінницького аеропорту вилетів без проблем. Сьогодні о півдні він попрямував до Ізраїлю з більш як сотнею пасажирів на борту. Такі рейси тепер стануть регулярними. До першого готувались ретельно, навіть встигли відремонтувати зал прильоту. Як літак піднімався в небо, спостерігала і наша знімальна група. Ранок середи. У залі відльоту Вінницького аеровокзалу людно. 106 пасажирів першого авіарейсу Вінниця-Тель-Авів-Вінниця проходять реєстрацію на посадку. За тиждень вони повернуться. Їх зустрічатимуть в оновленому залі прильоту. Його відкривають вже сьогодні, 19 березня. Інвестиційна привабливість регіону зростатиме, переконує влада міста. А значить, буде і попит на авіарейс Вінниця-Тель-Авів-Вінниця. Наразі створюють умови для стабільної та якісної роботи аеропорту. Ми зробили відповідні ремонтні роботи, капітальний ремонт безпосередньо цього залу прильоту. Він достатньо в сучасному такому вигляді, по всім стандартам, які необхідно для таких приміщень, для таких залів. Ми зробили відповідний ремонт злітно-посадочної смуги, хоча там треба теж далі працювати в цьому відношенні. Все, що потрібно буде, ми будемо робити для того, щоб не зірвався цей проект. І думаю, що Вінниччина і Вінниця має серйозні перспективи щодо, це своєрідне вікно у світ. Переліт до Ізраїлю здійснюватиметься аеробусом Airbus Industry. Його вважають одним з найкомфортніших літаків середнього класу. Він є у власності української авіакомпанії «Янея», яка і забезпечуватиме авіасполучення. Самоліт на самому високому рівні і в плані інтер'єру, і в плані надіжності. Тому ми розраховуємо, що цей самоліт дуже приживеться тут. Те, що авіакомпанія «Янеєр» гарантує безпеку перельоту аеробусом 320, підтверджує і сім'я Гримаків з Києва. Руслан та Катерина неодноразово користувалися послугами цієї компанії. Кажуть, люблять подорожувати. До Ізраїлю їдуть оздоровитися, адже незабаром чекають на поповнення в родині. Бачили рекламу, що має бути, відкривається рейс за напрямком Вінниця-Тель-Авів. І на перший раз ми приїхали спробувати. На нашу думку, ціна на рейс абсолютно конкурентно здатна, тому що ми порівнювали з іншими авіакомпаніями. Ціна, яку пропонує ця авіакомпанія, абсолютно задовольняє навіть з дорогою до Вінниці. Те, що з Вінниці летіти до Ізраїлю і дешевше, і швидше, говорять і інші пасажири. У нас там близькі родичі, дуже хочемо їх відвідати, але незручно через Київ їхати, тому ми дуже задоволені, що появилися рейси з Вінниці. Дуже зручний рейс, прямий рейс з Вінниці, Тель-Авів. Не з Києва, до Києва не треба добиратися. Тому скористалася цим рейсом. Я вже чекала взагалі цього ж рейсу спеціально, щоб не їхати в Київ. Дочекалася.
У Вінниці розраховують на плідну співпрацю з авіакомпанією ЄНР. В найближчих планах започаткувати авіарейси до Туреччини та Польщі. Що стосується авіасполучення з Ізраїлем, за умови зростання попиту на нього, аеробус летітиме туди двічі на тиждень. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта». Ну а Вінницька теплостанція, яку люди назвали «Авророю», обрана – одна із 6 ТЕЦ України, в яку Світовий банк реконструкції та розвитку готовий вкладати гроші. Це буде позика під мізерні відсотки, нові котли, заміна труб у центрі міста, встановлення індивідуальних теплопунктів і лічильників – все це може стати реальністю вже у 2015-му. Фахівці ТЕЦ нині вивчають умови такої співпраці, подробиці – далі в сюжеті. Вінницька «Аврора» більше не розкидатиметься теплом. Ім'ям революційного крейсера городяни здавна називають теплостанцію на березі Бугу. Її збудували наприкінці 30-х років минулого століття. А обладнання, що працює донині, змонтували на початку 80-х. Це справжні чавунні монстри з десятками кілометрів труб всередині. Котли по кілька разів на рік латають, як і всю 50-кілометрову мережу, що проходить під центральною частиною міста. Щодня ремонтники роблять по 5 розкопок і підраховують збитки. Трубопроводів багато, износ високий, то є. Сьогодні вони неефективні лише по затратам по ремонту, скажімо так, ефективність втрачається лише по затратам, тому що кожен рік працює постійна бригада, працює по їхньому ремонту для підтримки. Через діряві труби ТЕЦ наразі несе до 35% втрат, адже в мережу щогодини доводиться закачувати додатково по 60 тонн води. Якби її замінити разом з котлами-пенсіонерами, то рахували б економію, кажуть тепловики. По електроенергії ми виграємо в 3 рази, ми зменшуємо споживання. По втратам теплових мережах ми уходимо із 30% уходимо на 7-8%, уходимо на 4 є, де за котельні, які ми ввійшли, тобто по тепловим мережам за заміною сучасних теплових мереж. Цифри не зі стелі, запевняють комунальники. Ефективність нового обладнання вже перевірили на 18 модернізованих котельнях міста. Для ТЕЦ агрегати потрібні особливі і дороговартісні для виробництва електрики, видалення кисню з води, що пускають у мережу. По комплексному рішенню, то, що ми пропонуємо, замінити 37 кілометрів теплових сітей, поставити 220 індивідуальних теплових пунктів, зробити повну реконструкцію ТЕЦ-4, значить, у нас буде розрахунок на 10 тонн в час. І производитель нової хімічної установки буде 10 тонн в час, нам більше просто буде не треба. Мрії вінницьких тепловиків мають шанси здійснитись. Світовий банк реконструкції та розвитку розробив техніко-економічні обґрунтування модернізації господарства ТЕЦ. В проєкті нові котли, заміна майже 40 кілометрів труб в центральній частині міста, встановлення індивідуальних теплопунктів і лічильників у 220 висотках. Пропонують банкіри і позику трохи більше 43 мільйонів американських доларів на 2 десятиліття під мізерний процент. Ми розуміємо, які сьогодні кредитні ставки є на ринку України. Ми розуміємо, що вони там від 20 до 25% в гривні. В принципі, розвивати бізнес і робити якісь капітальні інвестиції при таких відсотках неможливо. Тепер уявіть, відсоткова ставка 1% річних. Термін кредиту 20 років. Це дає можливість істотно озброїти підприємство новими сучасними технологіями. Для співпраці Світовий банк обрав лише 6 підприємств в різних містах України, в тому числі і Вінницьку ТЕЦ. Її спеціалісти кажуть, добре вивчать пропозиції іноземних фінансистів, внесуть в них свої корективи і тільки потім сядуть за стіл переговорів. Як все складеться, модернізувати тепломережу почнуть з наступного року. Сюрприз для вінницьких велолюбителів. У центральному парку встановили велосипедну парковку на 6 місць. Вона металева у вигляді листочка. До кінця року ще 100 таких самих парковок для двоколісного транспорту з'являться по місту. Про Вінницю велосипедну – далі Олена Гук. Вперше про розвиток велосипедного руху у місті заговорили 4 роки тому. Тоді ж з'явились перші велодоріжки та велопарковки. Створювали інфраструктуру, керуючись європейським досвідом. Нині у місті 11 кілометрів велосипедних доріжок та майже 80 парковок. Остання з'явилась днями у центральному парку. Парковка П-типу з поперечною дозволяє кріпити велосипед на 3 точки. У мене просто 1 замочок, але в принципі можна закріпити раму з колесом, окрему раму і окреме заднє колесо, або якщо є довге торо, закріпити зразу все одночасно. Така парковка розрахована на 6 велосипедів, але якщо двоколісні тісно притулити один до одного, помістяться всі 12, говорить відповідальний за велосипедний рух у Вінниці Олег Крупський. Запевняє, вона безпечна. В
вкопана майже на метр і забетонована. Такий сюрприз вже оцінили любителі двоколісного транспорту. Зручно буде, тому що буде доставити велосипед і можна буде відійти на пару минут від нього. І не боятися, що він кудись пропаде. Звичайно, якщо буде замок, щоб пристібнути до велосипедних стоянки. За рахунок мерії, такі самі парковки з'являться в парку Дружби народів, у сквері Козицького та на Сабурні, а згодом і біля торговельних центрів та магазинів міста. Їх обіцяють встановити приватні підприємці. А ще до кінця року у Вінниці побільшає велодоріжок. Перше, ми хочемо повністю закільцювати Вишеньку, електромережу, Барське шосе, для того, щоб це вже був як повний мікрорайон і можна було добратися з одної точки в іншу без спішування з велосипеда. Облаштовувати велодоріжки будуть як на проїжджій частині, так і на тротуарах та зелених зонах. Адже на сьогодні у Вінниці нараховується понад 1500 активних велосипедистів. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Фотосесію для дівчаток із дитячого будинку сьогодні влаштували учасниці проєкту «Дефіле по життю». Юних моделей фотографували в образі квітів, волошки, конвалі, кульбаби, відповідні зачіски, макіяж, боді-арт, маленьких квітничанок, бачила Оксана Святенко. Зачіска, макіяж, боді-арт, аксесуари. Так, крок за кроком створюють образ маленьким моделям – вихованкам дитячого будинку. Сьогодні для них учасниці проєкту «Дефіле по життю» влаштували тематичну фотосесію. Усі 5 дівчаток в образах квітів. Ми вибирали квіти, які ростуть в нашому регіоні, тому що були варіанти орхідеї, відкинули. То у нас є кульбабка, конвалія, гордий піон, волошки і тюльпан. І коли пропрацьовували наперед образ дівчата-візажисти, вибір кому що, от приїдемо, ми побачимо і одразу стане зрозуміло, хто з дівчат є яка квітка. Так і сталося. Бути гарною мріє кожна жінка, навіть маленька, кажуть організатори фотосесії. Тож дали можливість юним красуням відчути себе дівчатами з обкладинки. А ще прагнули довести іншим. Для того, щоб зробити когось щасливим, не потрібно витрачати багато грошей. Достатньо приділити увагу та подарувати позитивні емоції. Мені сподобалось то. Та мені тут було веселіше. Гарною була компанією, сподобалось. З фотографії юних моделей планують зробити невеличкий ролик та подарувати учасницям на згадку. Ось такою видалася середа. Більше новин шукайте на сайті. Його адреса у вас зараз на екрані. Віта – живий телеканал нашого міста щодня о 19:00. Піднімаємо актуальні теми. Дякую, що з нами. Далі – погода. 29 березня синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Місцеве порими до 15-20. Вночі 3-5 тепла, вдень 11-13 вище нуля.